Ранкові новини на Суспільному мовнику Дніпра в студії Ірина Григорєва. Вітаю. У Дніпрі обговорили нові правила оформлення вивісок магазинів та інших закладів. Автори правил зібралися разом з підприємцями, щоб розповісти їм про нововведення та вислухати пропозиції. Наразі ці правила розглядають в антимонопольному комітеті. Якщо їх затвердять, усі вивіски у місті підприємці повинні будуть привести до прописаного правилами вигляду. Это наш город. Вот понимаете, в чем такая картинка? Вот это наш город. Это не то, что за этими рекламами, а это именно он. І це не устраює. Містяни та представники реклами прийшли на відкрите засідання робочої групи щодо обговорення принципів розташування рекламних засобів, вивісок і табличок на фасадах будівель міста Дніпра. Головний художник міста Сергій Білий каже, що наразі важливо отримати відгук громади. Ще місяць до місяця. Бюрократична процедура, антимонопольний комітет, зібрати всі підписи в рішенні виконкому, і тоді це запрацює. До цього не було ніяких правил, принципів, як розміщуються вивіски на фасадах будівлі. Зараз вони з'явилися, і ми в першу чергу поставимо не вивіски, а архітектуру будівель. Максим Гольден, представник робочої групи з питань проекту регуляторного акту, каже, що документ, який би задовольняв всіх учасників ринку, містян, представників бізнесу та виробників табличок і вивісок, розроблявся протягом року. Ми їздимо до Європи, насолоджуємося європейськими містами, їх красою, затишком, красою їх будівель. Приїжджаємо в своє місто і починаємо нагромаджувати і закривати фасади величезними композитними або пластиковими якимись елементами. Ми хочемо впорядкувати і ввести зрозумілі, логічні, очевидні для всіх учасників ринку правила. Все, що розміщається на ньому, повинно працювати нормально. Те, що розміщується на будівлі, не має заважати людям. Наприклад, коли є ефект стробоскопа, коли є дуже яскраве світіння, коли динамічна анімація. Найчастіше це вносить стрес, і це небезпечно. В ході зібрання усі бажаючі змогли висловити свої побажання та зауваження до правил, які будуть розглянуті та за потреби внесені у документ. Тетяна Загора, Богдан Антоненко, новини 51-го. У Дніпрі почали розбирати відселену ще 12 років тому багатоповерхівку, що на вулиці Гавриленка, 10. Про це повідомляє сайт Городу.UA з посиланням на блогера Артема Костюка. На своїй сторінці у соцмережі він виклав фотографії, де видно, що роботи вже ведуться. Відомо, що 14-поверховий будинок був зведений на схилі Рибальської балки у 1986 році і вже через 10 років почав руйнуватись через просідання ґрунту. Цьогоріч у Дніпрі провели тендер на його демонтаж. Що з'явиться на місці знесеного будинку, поки невідомо. У міськраді Дніпра цю інформацію поки що не прокоментували. З 22 до 24 жовтня у Дніпрі триватиме третій міжнародний фестиваль театрів ляльок «Дніпропапетфест». Глядачів знайомитимуть з новими постановками вітчизняних і зарубіжних театрів ляльок. Цьогоріч у фестивалі візьмуть участь 10 колективів – з України, Хорватії, Чорногорії та Білорусі. Вони продемонструють 12 вистав для дітей і дорослих та для сімейного перегляду. Попередні фестивалі показали, що нашому мешканцю нашого міста дуже цікаво це. І ми, так би мовити, не те, що з подивом, але з задоволенням усвідчились у минулого раз, що наші містяни ходять і повні аншлаги на такі спектаклі ляльок. І це дуже цікаво. І відгуки були дуже зацікавлені, і вони є дуже зацікавлені. І ця ідея фестивалю театру ляльок, вона прижилася в нашому місті і є вже традиційною. І ми проводили, і будемо проводити. Ну, що касається репертуару для сімейного просмотру, і для маленьких. Що стосується репертуару для сімейного просмотру і для маленьких наших глядачів, тут говорити не переговорити. Вперше у наше місто приїде один з найкращих спектаклів 2017 року – спектакль «Дев'ята вівця» – театр ляльок з міста Сієк, Хорватія. Вистава для розумних батьків, вистава для батьків, які розуміють, що дитину потрібно не тільки одягнути та нагодувати, і дати можливість помандрувати, а й розуміти, що відбувається у його внутрішньому світі. Не тільки, сказати, одежду, можливість накарм мити куда-то по путешествию, но и то, что происходит в его внутреннем мире.
Невідомі та маловідомі самоцвіти експонують в історичному музеї Дніпра. 18 жовтня тут відкриють виставку «Самоцвіти України». Окрім необроблених самоцвітів, будуть авторські, художні та дизайнерські роботи з натурального каміння, у тому числі з приватних колекцій. Організатором виставки виступив Петро Баранов, доктор геологічних наук, професор ДНУ, повідомляє прес-служба музею. На цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемось менше, ніж за півгодини.